до Румунії. Саміт. Це вже 24-й саміт України ЄС. Вагомо. Ви не боїтесь, ми це бачимо в цих звуків. Ви разом з нами в цій. Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Європейської ради Шарль Мішель та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Росія намагається змінити. Урсула щодо дронів, частин цих деталей.